Та всім привіт. Як ви бачили, кроликам поміняли наше поїння. Бачите, виложу відео в тіктоці. От. Ну, в мене звичайні каністерки є вино, що там люди пишуть, а чому ви даєте рідке мило? Тобто, ну, як ви бачите, да? Каністерка. От. Ну, не важно, що вона вимита там 20 раз, да, скажімо так. От, і кроликам наливаємо з неї. Значить, покажу, от, що даю за енергетик, кстати. Да, і хочете побачити, як вони п'ють зранку. І подивіться, які вони жваві, кстати. Ребята, ви гляньте на них. Дивіться. Гляньте, які вони. Вони прям не знає. А? А знаєте чому? Тому що кроликам, коли не досипить, то вони, знаєте, які енергічні. Провіряємо, які вони енерджайзери. Наливаємо їм зразу пити. Бачите, як вони? Дивіться зразу, як коняк починає пити, да? Енергетик. Це як енергетик, хлопці. Дивимось, всім наливаємо нашого, бачите, енергетика. Так що, не дай пить кроликам з вечора і побач, що вони зранку зроблять тобі. Так, наливаємо. Ану, зацініть, як енергетика п'ють. Гляньте. Всі похотіли енергетика, прикиньте. А? Ля. Поняли? Дивіться, як енергетика п'ють. Гляньте. Оце да. Поняли? Отак. Що такі енергічні кролики в нас. Так. Шутки шутками, звичайно. Але треба дати їм ще їсточки. Так. І ще дамо нашим криликам такого енергетика. А? То вони чекають. Так, тікай. О, все, аж ти пішли зразу їсточки. Супер. Супер. Вісім штучок по сім. Тому їм трішки більше сиплемо. Так, що? Енерджайзери. Енерджайзери, кого ви ждете? Ох, як ти пригаєш, браток. Що такі веселі? Десь енергетика попив, да? Ох, ти даєш. Так, киш. Такай. Даю і вам одною лівою. Ну, норма. Киш, тікай. О. Ну все. Всі енерджайзери на дворі накормлені вже, бачите, буквально за 5 хвилинок. Бачите?
Енергетика попили, а тепер ще енергетиком закушують. Топчик. Не вміщається. Тому кому сподобалось дане відео про енерджайзерів, от, прожимаємо Лукас.